Розділити ту роботу з тими, хто цього потребує. Івано-Франківську для людей, котрі проживають в геріатричному пансіонаті, шукають справжніх онуків. Все у рамках нового проєкту «Стей», який організовують місцеві активісти. Його основна мета, розповідають координатори, знайти тих, хто б щотижня відвідував центр та просто спілкувався з людьми похилого віку. Ми бачимо, що раз в тиждень приходити орієнтовно на годинку, просто спілкуватися, слухати, читати, десь прогулюватися, якщо буде дозволяти погода. Тобто це такий, чому ми взяли назву онуки? Бо це такий стереотип, от якби по-справжньому ти приходив до своєї бабусі, дідуся, і в тебе є теплота і просто бажання почути, вислухати і таким чином якось... От дати людині зрозуміти, що вона жива, що вона потрібна, і її ще тут чекають, і вона має ще для кого залишатися. Зараз у геріатричному будинку знаходиться 170 людей. І хоча найбільше зараз вони потребують спілкування, втім і матеріальна допомога, каже директор центру Віталій Яворський, не завадить. Оскільки більша половина підопічних – це ліжково-хворі, у нас є велика потреба в прив'язочних матеріалах, у нас є велика потреба в памперсах, підгузниках, от в цих речах. У нас є потреба, в волонтерстві, в такому, як прийти, накинути нам напряму концепцію, тому що ми плануємо робити ремонти в кімнатах жилих. Як би хтось бачив щось таке от нове, сучасне, дизайнерське, модернове. Ну, от потреб багато є, але основна потреба насправді – це людям потрібно спілкування. Вже 12 років в пансіонаті проживає і пані Софія. У свої 80 жінка сповнена оптимізмом та читає без окулярів. Каже, тут їй подобається, адже відчуває себе як вдома. Як може не подобатися, як тут зовсім хід є прекрасний. І миють їх, і купають, прибирають. А їсти то вдома не кожна жінка собі то зварить вдома 4 рази денно. Раз варити, може і голодна буде. А тут кожен день варять. І ковбаску ніколи не купляє жінка, тут і ковбаси є, і печення. Стати онуками для літніх людей може кожен бажаючий. До речі, організатори проєкту «Стей» у соціальній мережі Facebook вже навіть створили окремий профіль, де будуть розміщені фото та коротка розповідь про жителів пансіонату. На сьогоднішньому етапі ми створили групу Facebook і паралельно будемо зараз готувати профілі цих стареньких, які проживають в геріатричному. Буде фотоальбом, де будуть виставлена коротка історія про людину, і саме вільний буде розподіл, тому що ті люди, які є в групі, вони будуть відчувати, наприклад, о, ця людина мені якось імпонує, вона буде підписувати, все, я от буду саме до цієї там дідуся чи бабусі ходити. Зараз проект має на меті знайти 170 онуків, котрі б любили жителів геріатричного центру як рідних. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.